У Тернополі популяризуватимуть галицьку кухню та органічну їжу. 26-27 жовтня на театральному майдані проведуть гастрономічний фестиваль «Галицька дефіляда». Участь у ньому візьмуть 10 рестораторів. Розпочнеться фестиваль із ярмарку органічної їжі. Ресторатори, як ініціатори цієї дефіляди, хочемо протягнути руку виробникам сільськогосподарським. А я думаю, в тандемі сільськогосподарський виробник, який буде виробляти правильний продукт, а наші повара зроблять, скажімо, хорошу їду з цього, ми виграємо всі від цього. От головна ідея, певно, в цьому. Зараз світ весь повертається до натуральної їжі. Я думаю, що ми лупимо в десятку. Ресторани-учасники на фестивалі спільно приготують стародавню галицьку страву «Капуста засипана». Це різновид капусняку, загущеного пшоном і присмаченого шкварками. Нею гощатимуть безкоштовно. Демонструватимуть місцеві заклади свої кулінарні шедеври і поодинці. За ці наїдки встановлять символічну плату. В меню фестивалю по одній першій страві від кожного ресторану, серед яких борщ, грибна чи рибна юшка, капусняк, шорпа та рубці. Крім того, будуть вареники, або, як ми їх називаємо у нас на Тернопільщині, пироги. Когось з чорницями, у когось з гречкою, у когось з картоплею і тому подібне. Будуть різні начинки, це будуть такі певні сюрпризи. Але заодно ми цим меню хочемо показати, що ми можемо об'єднуватись. Це об'єднує, ми можемо навіть договоритися і тому подібне, де один поперед другого, ми конкуренти, ми не конкуренти, виявляється. Ми робимо одну хорошу справу. На Галицькій дефіляді не тільки годуватимуть тернополян, а й спробують повернути давню традицію спільних гулянь. Дорослих гостей розважатимуть місцеві музиканти, не обділять забавами і дітлахів. Буде невеличка сценка, де буде по черзі будуть виступати музиканти. А крім цього, музиканти будуть ходити поміж ресторанів. Відповідно, коли людина причащається, вона може потанцювати, вона може робити, прогощатися з гарною музикою, з добрим настроєм. Окремо робимо програмку для діток, яка відбудеться в драмтеатрі, де будуть забавляти дітей іграми. І відповідно буде проба дітей в кулінарному мистецтві. Діти будуть випікати перший свій хліб. Обіцяють організатори подбати і про комфорт гостей. Для них облаштують намети, в яких можна посидіти, розставлять бочки, біля яких можна погрітися, і встановлять біотуалети. Хочемо зробити таке свято, дійсно, дійство, щоб люди відвідали його протягом 2 днів. Будемо раді бачити всіх. Організатори планують проводити фестиваль раз у сезон. Відтак, можливо, частуватимуть тернополян на Галицькій дефіляді 4 рази на рік.